Друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Сьогодні виходжу в ефір продовжити попередній ефір, урок номер один, але частина один. Надіємося, що вже в уроку один не буде вже більше частин. Чому я сьогодні виходжу на продовження першого уроку? Якщо ви пригадуєте, перший урок в нас був, на нас склали... Значить, нас не пускають в магазин без намордника, нам не продають товари, нас не заправляють на заправці і тому подібне. І я сказав в кінці, викликаємо поліцію і це все пишемо заяву до поліції. Але хочу сказати вам, є декілька варіантів, що поліція робить. Сьогодні є поліцейські, які роблять такі речі, зараз вам розкажу, що. Що якщо ви викликали поліцію, тому що вам десь в магазині, в барі, в ресторані, в кафе, будь-де сказали, в АТБ, прошу маску чи сертифікат, ви викликаєте на них поліцію. Поліція приїжджає і дивіться, що може зробити поліція. Поліція складає постанову на вас, наші дії. Я вам цього не розказував, але я сам на цьому побував. Я сам це все знаю і сам був в АТБ, коли викликав поліцію. Поліція складала постанову на мене. Значить, поїхали. Не буду затримувати наш час. Приїхала поліція і ви кажете, мене... Касир не обслужив, мені не хочуть продати, мене не хочуть заправити, мене не хочуть нагодувати і тому подібне. Поліція дивиться на вас і є відсоток поліцейських, які незаконно діють. І я якраз розкажу про таких поліцейських. Вони перевищують повноваження стаття 356. Значить, розказую. Друзі, що ви робите, коли поліцейський вам дає відповідь? Шановний, ми зараз складаємо постанову на вас. Ви тоді в ярості, ви тоді злий, тому що ви викликали поліцію на касира, на продавця, а поліцейські в намордниках кажуть, ви знаходитеся в суді, от якраз вчора, до мене, я знову годину-дві був на телефоні, до мене дзвонить львівський колега і каже, Володя, я зайшов в суд, в мене був суд, мене на суд... Я прийшов при вході, мене зупинили, сказали, одягніть маску, я не одягнув, і я викликав поліцію. Поліція приїхала, і він розказав, що його не запускають, але він вже в суді, можна сказати, в прихожі, і йому поліція каже, шановний, ми складаємо на вас постанову. Він каже, я хочу написати заяву на охорону суду. Вони кажуть, ми складаємо на вас постанову. Він дзвонить до мене, Володя, що робити? Поліцейські вже його не пускають, але він дзвонить, він каже, що ви далі робите? Я вже не буду писати, запам'ятовуйте. Шановні поліцейські, я щось нарушив, вони кажуть, так, ви нарушили 44 частину 1. В приміщенні без маски. Як би ви їм там не розказували, що сьогодні карантин незаконний, маска незаконна, це все незаконне, це все геноцид, порушує статтю 64, воєнного надзвичайного стану не введено, це обмеження мого пересування, моїх прав і свобод. Їх це не цікавить, що там вся Конституція України, тобто оця, є порушена. Тоді ви бачите, що поліцейський не буде нічого робити. Ви зразу дзвоните на 102. При них перше їм кажете, я залишаю скаргу на поліцейських, і ви мені вже не потрібні. Я хотів залишити заяву про те, що мене запросив до суду. Ви дзвоните при них на 102 і кажете, доброго дня, я хочу залишити скаргу на поліцейських. Але перед тим обов'язково знову я говорю, перший пункт всього нашого діяння. Це знімати на телефон. Або пряму трансляцію в Facebook, або відео на телефон.
І тоді, але мати коло себе ручку і листок, при тому, коли поліція приїхала, ви зразу кажете, представтеся до повного ознайомлення. Прізвище, ім'я по батькові, ваша посада, номер посвідчення незаконного, це є додаток до жетону, і це є взагалі документ, який підтверджує жетон і носіння зброї. Сьогодні банд угрупування під назвою Нацполіції, вони без повноважень, вони не мають права сьогодні на вас будь-що писати. У них немає повноважень, окрім дивитися за порядком. Ви записали всі дані даних поліцейських, яких я вам зараз назвав, номер жетону, номер посвідчення, дійсне до. Прізвище, ім'я по батькові і посада. Ви дзвоните після того, як ті поліцейські відмовляються вас брати заяву, а кажуть, що пишуть на вас постанову, ви дзвоните на 102 при них і телефонуєте. Я хочу залишити скаргу на поліцейських. Я зроблю так завжди. Я в день можу 5 скарг залишити. Вас питає на другій лінії, а що сталося? Ви кажете, вас не запустили до суду, вас не обслужили, я хочу на даних поліцейських залишити скаргу. Дані, і розкажете їм всі дані поліцейських, розказуєте, де ви знаходитесь, хто вас не обслужив, і на тому крапочка. Ви третє, поліцейський далі, скажіть, до вас почне, каже, стопе, почекайте. Зараз я залишаю скаргу на того, хто мене не впустив до суду. Дзвоните на 102 і так само кажете, представтеся охорона суду, ваше звання, хто ви є, чи дійсно, чи у вас є посвідчення, чи ви маєте повноваження взагалі мене не пускати до суду. І залишаєте на 102 знову скаргу на працівника суду. Чи це суддя, чи це буде охорона суду, чи там працівник суду. Третє. Залишили скаргу. Поліцейських просите, почекайте, встигнете все зробити. Далі дзвоните на 102 втретє і кажете, я хочу нову патрульну поліцію, нову поліцію. Сюди приїхали працівники поліції, на яких я склав скаргу, я хочу інакшу патрульну поліцію. А якщо можна, слідчо-оперативну групу. Тому що тут відбувся злочин. Злочин проти мене, злочин проти держави, злочин проти Конституції України. Вони обов'язково, ви їм розкажете, вони обов'язково прийде другий патруль. Що робити далі вам? Другий патруль буде їхати до години часу. Вони вже приготували бланк постанови, щоб скласти на вас. Вони вас обкружили, ви кажете, скажіть, шановні поліцейські, чи я затриманий. Вони кажуть, ні, ви не затриманий, але ми пишемо вас постанову. Ви кажете, пишіть, це ваше право. Ви кажете, ну тоді до побачення. Вони кажуть, ви нікуди не йдете. Скажіть свої персональні дані, хто ви є. Ви кажете, згідно статті 64 Конституції України, воєнний надзвичайний стан не введено, сьогодні паспортного режиму не введено, і персональні дані я вам диктувати, розказувати не буду. Я затриманий, вони кажуть, ви не затриманий, але нам потрібні ваші дані. Ви розвертаєтеся, йдете, вони вам перешкоджають. Ви кажуть, не перешкоджайте, я зараз звоню скаргу знову на вас, що ви мене безпідставно і незаконно перешкоджаєте в моєму русі. Далі поліцейський забирає ногу, але каже, почекайте, ми пишемо вас постанову. Це ваша. Бо тоді вони починають, до речі, ви знімаєте це все на відео. І зразу просите, щоб вони знімали на боді-камери. Я думаю, що нормальні поліцейські будуть знімати, ненормальні не буду включати. А в ненормальних взагалі боді-камер немає, не існує. Далі, ви проходите, вони кажуть, починають розказувати вам статті постанову. Ви такі, ви нехай розказують, я затриманий, не затриманий. І ви тоді йдете. Ви мусите вийти з того суду, з того бару, з того ресторану, для того, щоб вони вам не вручили постанову. Вони вас не мають права затримати. Все, ви вийшли з зала суду,
І на тому крапка. Поліцейські, які вам дозволять, ви з ними зустрінетесь вже не в суді і напишете скаргу, що вас не запустили. Заяву не запустили. Урок перший, частина перша, я розказав, є частина друга. Ще більш бездіяльність поліцейських – це коли вас затримають. Незаконно затримують. Щоб вас затримати, це має бути в більшості рішення суду. Якщо вас затримують для визначення ваших персональних даних, це є велике порушення. Вони мають скласти протокол про затримання. Чого вони практично не роблять? Чому? Тому що, щоб затримати вас, ви маєте нести опір поліцейським, або ви маєте бути загрозою людям і навколишнім, хто є біля вас. Якщо ви тверезий, якщо ви не адекватний, ви спокійний, вони вас не мають права затримати. Якщо вони вас затримали, це буде окремо, ще в мене такого не було. Сколівські поліцейські ще поки що нікого не затримували. Я думаю, затримувати не будуть. Вони затримують, має бути протокол затримання. Вам мають вручити протокол затримання. І в даному протоколі має бути конкретно, чого вас затримують. Що ви порушили. Все. Урок перший, частина перша і друга, що поліцейські ведуть себе бездіяльно і пишуть на вас постанову, я вам розказав. Ніколи в житті не чекайте на постанову. Ніколи в житті не підписуйте ніякі папірці незаконні, тобто ту постанову, на яку вас складають. Ніколи в житті навіть не слухайте, тому що дану постанову ви вважаєте незаконною. І коли ви скажете, ну вони все одно знайдуть мої дані, вони знайдуть, і вони відправлять виконавчу службу і поштою до вас. Ті всі постанови будемо скасовувати. Будемо скасовувати, що через суд, дуже легко і просто, тому що постанова складена незаконно, і суддя зразу скасовує. Будемо скасовувати через ДБР і ДВБР. Сьогодні я вже маю бланк заяви. Це буде друге, що я вам буду розказувати. Бланк заяви на те, що працівники поліції незаконно склали постанову. І самі служба моніторингу, сама служба внутрішня їхня буде скасовувати постанову. Тому що постанова є незаконною. Інакше і не може бути. А ми будемо це скасовувати заявою про злочин. І це називається... Приходимо до другого уроку. Відкривання, відкриття кримінального провадження. Ми будемо писати заяву про злочин і відкривати кримінальне провадження на тих поліцейських. А тепер ви зрозуміли, що поліцейські бояться. А ми це зробимо. Тому що відкрити кримінальне провадження на поліцейського – це позбутися йому звання, вищої посади і всього, що він здобув за всі роки. І ви обов'язково їм це будете казати, коли будуть на вас писати постанову, ми будемо її оскаржувати. Так як вони кажуть, ви маєте 10 днів в суді, ні. Ми будемо оскаржувати, відкривати на них кримінальні провадження. Кримінальне провадження відкриває на поліцейських. Я сьогодні відкрив кримінальне провадження на поліцейських, коли поліцейські не затримали Петра Щура, коли Петро Щур напав на журналістів, на мене, на Антона і на Петра. Я сьогодні кримінальне провадження на поліцейського відкрив, коли мене не запустили в відділення поліції номер 3 Сколівське, заборонили мені знімати відео. Я відкрив на них кримінальне провадження. Я відкриваю кримінальне провадження, скасовую 5 постанов на незаконне написання постанов. Перевищення влади. 356. І там ще буде дуже багато статей. Друзі, поліція сьогодні без повноважень. Поліція – це сьогодні приватна структура. Вони не мають права взагалі виконувати, писати постанови, протоколи і проводити будь-які слідчі дії. В них немає довіреності. В Львівській області є шестеро людей, в яких є довіреність. Так що, друзі, це теж буде в наступних уроках. Друзі, урок номер два наступний – це відкриваємо кримінальне провадження.
провадження. Я ще буду відкривати кримінальне провадження за те, що під судом на нас напали Галсіліс. Я ще буду відкривати кримінальне провадження на того поліцейського, який в стрію, слідчого, який в стрію не вніс в ЄРДР, де були незаконні продані лікарства, і він два рази йшов і не взяв у мене заяву. І я буду на всіх складати сьогодні заяви про злочин. Я вам всім буду давати бланки заяви про злочин. Якщо ми всі сьогодні будемо робити те, що я кажу, а це дуже легко і просто, не треба нікуди йти, не треба нікуди їхати, треба мати просто принтер роздрукувати, мати файли, PDF, і я вам буду в тих файлах, щоб можна було роздрукувати, ви тільки підставите свої дані і свою що ваша дія, де порушив поліцейський. Все, бланк, заява про злочин одна. І ми йдемо на новий рівень. Ми йдемо всі не кричати в ефіри. Ми йдемо не провокувати нікого. Ми просто спокійно дивимося, що поліцейські порушують, і відкриваємо на них кримінальні провадження. Так само відкриваємо на них кримінальні провадження і на тих продавців, а це вже буде третя частина. І на тих продавців будемо в держслужби писати, а там цей продавець вже працювати не буде. Вибачте, але постраждає, система кинула вас проти людей, страждати будете ви. Я вас жаліти не буду, шановні продавці, шановні поліцейські, тому що ваші дії незаконні. А я сьогодні іду з законом, який називається Конституція України. Я зараз маю Кодекс України про адміністративні та правопорушення, Кримінальний кодекс України, Цивільний кодекс України. Я ще купляю різні книжки. Я зараз буду ті всі заяви про злочин перечитувати кожну. Так що, друзі, вони бояться оцього. І якщо вам, шановні поліцейські, неадекватні, які на вас пишуть постанову і бездіяльні кажуть, а згідно якої статті, а ви кажете, це вже порушення, ми можемо відкривати на нього, записати заяву про злочин. Тому що поліція не має права сьогодні питати просту людину, згідно якої статті порушив поліція чи порушив цей працівник. Ви не маєте знати, а він має знати. Він має, слідча оперативна група зразу на місці має оприділити, яка стаття порушена. Так що, друзі, ідемо по правилах. Ніколи не викрикайте на поліцію. Ніколи не чиніть опір. Спокійно собі реагуйте. Я знаю, що вам погано. Так само, я півроку тому був десь так, як ви. У мене забрали машину. Сьогодні машина стоїть на штрафмайданчику. Сьогодні я за півроку, завдяки їм, я маю щось з паперів, і вони це знають. Я заставив їх до мене добре відноситись. Я заставив їх мене пускати без маски в поліцію, в суд. Я заставив їх до мене на всі мої дзвінки 102 реагувати. Але ще є одно але. Начальник поліції Сколе, Стрий і начальник ГУНП сьогодні. Це є злочинне угрупування. Вони всі сьогодні не реагують і нас не захищають. В їхніх посадові інструкції, а я вам на другий раз заяву про злочин прочитаю. Служити народу України. Людині. Ніколи не кажіть, що ви є фізична особа. Ви є людина. Громадянин України. І на тому крапка. Перший урок закінчений. Наступний урок відкриття кримінального провадження. Заява про злочин. Ми доведемо їх, що ми їх поставимо на місце. Вони будуть працювати по закону України, Конституції України. Дякую, друзі. Дякую, друзі. Радий був вас бачити. Надіюся, мої відео будуть вам подобатись. Перепоширюйте. Я це скидую в YouTube. Переглядайте YouTube. Перепоширюйте, тому що я це говорю на тому, що я пройшов. Я це все пройшов. І вам доношу по-простому, не по-юридичному. А це, повірте мені, як говориться, заяви на крові. Дякую, друзі. Дуже було приємно. До зустрічі.